Вчора збірна України зіграла свій перший матч на Євро, в якому наші хлопці поступилися збірній Німеччині з рахунком 0-2. Які прогнози рівня на наступні два групові матчі, дивимося у сьогоднішньому опитуванні. Особисто футболом не цікавлюсь, думаю, прогнози не дуже хороші, зважаючи на перший матч. Прогнози тільки будуть виграшні, без варіантів, а вчорашній матч молодці хлопці показали хороший футбол, особливо в першому таймі. Без гірких поразок не буває солодких перемог. От і все. Ну, тобто з групи вийдуть наші? Однозначно, навіть з другого місця, але наші виходять. Україна з групи вийде з другого місця, впевнений 100%. Так що треба вболівати за нашу країну, себе гаразд. Вилетять наші. А що так песимістично? Чому? Ну, ми живемо в песимістичній країні, тому що програють. Ну, я гадаю, що з Польщею ми зможемо виграти. Просто Німеччина – це сильна команда. І нас, ми ще будемо грати з Польщею і з Бельгією, з Ірландією. То я гадаю, що ми їх виграємо. Ірландію десь 1-2, а з Польщею більший. Я думаю, що Україна не вийде з групи. Давайте питати мужика. Була 1-1, думаю, що це ж навіть якщо ти там не цікавився. Я думаю, в Польщі виграємо, а Ірландії програємо. 2-1. В смислі 2-1, 2-0. 2-1 і 2-1 теж. Так, думаю. Ні, давайте 3-2. Як бачимо, більшість серед опитаних рівнян з оптимізмом дивляться у два заключних матчі групового етапу нашої збірної на Євро. Хоча й знайшлися скептики, які вважають, що нашим хлопцям нічого не світить на цьому турнірі. Дехто вважає, що прогнози – це справа невдячна. Ми ж будемо сподіватися, що наші футболісти гідно представлять нашу країну на Євро-2016. Вболіваємо за наших! Павло Невесенко, Наталія Мосійчук, Віктор Терещук. У ритмі подій! Oh!